Вакцинобус Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб о 10-й годині розпочинає роботу в середмісті Кам'янця-Подільського. Із перших хвилин роботи в автобус заходять щеплюватися перехожі. Вадим Мендерецький каже, вакцинувався вчетверте від ковіду. У мене було вже 3 вакцинації перед цим. Я щеплююся від всіх, яких тільки можливо робити щеплення. Я просто вірю в науку, вірю в медицину. Від ковіду щеплюють коронаваком та мають вакцини для профілактики захворювань на дифтерію та правець. Заступниця генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Ткачук каже, не всі дорослі знають, що від цих хвороб потрібні щеплення кожні 10 років, починаючи від 16 років. Якщо брати доросле населення, то це від 20 до 30% в різних регіонах коливається рівень щеплень, при тому, що має бути 100%. Така статистика щодо щеплень від дифтерії та правцю. За її словами, вакцинація загалом значно уповільнилася за останній рік. Є об'єктивні причини – війна, ковід, багатьох батьків був страх, щоб не щеплювати дітей, боялися везти, десь діти були на виїзді, ну і були перебої з вакцинами. Та каже, на рівні міністерства вирішують, чи допускати дітей до навчання без обов'язкових щеплень. І не тільки від дифтерії чи правцю, а й від кору. Якщо тільки щось стається, тоді біжимо щеплюватись. Тобто на упередження мало хто працює. Тому, в принципі, ми оце проводимо для того, щоб людям про це розказувати і щоб вони знали, що це треба робити наперед, не чекати спалаху якоїсь інфекції. Випадки кору реєструються і ми боїмося, щоб не виникла епідемія. Із її слів, в Україні були перебої з постачанням вакцини від кору, паротиту і краснухи, та до кордону вже приїхала перша партія. Батькам медики роздають щоденники щеплень та розповідають про важливість вакцинації. На сьогоднішній день ми отримуємо вакцини, що стосується вакцинації дітей, тільки від ЮНІСЕФ і Всесвітньої організації охорони здоров'я. Із її слів, за 3 години роботи в вакцинобусі щепилося понад півсотні кам'янчан. На локації біля стоянки вакцинобусу місцеві медики міряють перехожим артеріальний тиск, зріст, масу тіла, рівень глюкози в крові, тестують на ВІЛ та гепатити Б і С. Кам'янчанка Людмила каже, забула, коли була в поліклініці, і якби не проходила тут випадково, не робила б жодних вимірів та аналізів ще довгий час. Ріст, вагу і на цукор знала аналіз. Комфортно, гарно все організовано. І от ми йшли случайно, рішила перевірити і перевірила. Війна в Україні, і люди часто забувають про необхідність вакцинації, профілактики інфекційних захворювань, такі як правець, дифтерія. Добре, що зараз є така можливість надавати ці послуги безкоштовно людям. І просто взагалі, що кожен бажаючий може оновити свої дані про здоров'я і зробити таку імунну профілактику. За словами заступниці генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Ткачук, вакцинобус виїжджає у громади за попередньою домовленістю. І наразі такі домовленості вже є з Красилівською та Дережнянською громадами. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.